Артемович, день визволення Сміли. Ми всіх фронтовиків вітаємо. Міський голова Сергій Васильович Ананко подарки передав. Побажав, щоб були здорові, щоб перемогу ми діждали над тими супостатами. А з такими, як ви, Гітлеру мозги зламали, і цим зламаємо. Вже ваші правнуки дають прикурити. Так. Так, напередодні 29 січня, дня визволення Сміли та Смілянщини від гітлерівської навали, представники міської організації ветеранів України об'їжджають по домівках учасників Другої світової війни. Цим людям вже за 90, їх залишилося дуже мало. Осталося 10, а було у Смілі 25 років назад около 5 тисяч безпосередньо фронтовиків, учасників бойових дій. Одним словом, багато було, тисячі. А тепер ось цього сталося. Як уже самому молодому 96 років, 97 років, самий молодий, 97 років, 27 рік, це самий молодий фронтовики. Оце і все, так. На жаль, час невблаганний. З болем сприймають і фронтовики Другої світової події нинішньої війни. Вони тоді боролися, щоб ніколи це лихо не повторилося. Але сусідній народ показав своє справжнє варварське обличчя. Тож тепер ветерани знову бажають найголовнішого, як і тоді – перемоги. Хоч би ця війна закінчилася. Закінчиться одолієм, брехня. Брехня одолієм, так. Одолієм. Антонович. Скажіть землякам що-небудь на камеру до Дня освободження міста, смілянам, що ви побажаєте смілянам? Ну, що я побажаю всім хорошої житті, от, і щоб позбавитися цієї війни, щоб оці раніше говорили гітлерівці, а зараз путінці, і чого вони пристали до нас, не знаю. Ні за що, ні про що. Желаю всім здоров'я, желаю близької побіди над нашим врагом. Добренько, дякуємо. Дякуємо, батьку, дякуємо. Спасибо вам. Доброго. Ті, кому судилося мати такий довгий вік, передають через гостей вітання своїм землякам-фронтовикам-довгожителям. Голова ветеранської організації своїм заступником відповідально виконують свою місію. Передають привіти. Ларіонич, доброго дня. Доброго. Це ж у нас день визволення Сміли, то ми це об'їжджаємо парубків усіх, щоб тільки що були в Добровольську. Антонович передавав привіт. Борисько не побігла. Бо ми йому кажемо, поїдемо зараз до Гудзенка. Він, о, привіт, Ларіоновичу. Кажу, зараз передамо, обов'язково. І вас заїхали привітати, побажати, щоб ви фотографуєте. Та як же, то танцювали, діждалися перемоги одної й другої, і тоді вже разом будемо святкувати. Хоча б одної дождатися. Дождемося. Представники ветеранської організації завітали до кожного фронтовика. Кожну родину передали продуктові набори та слова подяки і підтримки. Сьогодні за нашим планом роботи міської організації ветеранів України, за дорученням президії, за дорученням міського голови, ми традиційно здійснюємо об'їзд і провідуємо наших фронтовиків, які з 41 по 45 боронили українську землю. Вони зараз, дехто, ви самі бачите, за своїм фізичним станом не в змозі навіть до нас вийти, зустріти. То ми вже подарунки від міського голови, від депутатів, від виконавчого комітету передаємо вже їхнім дітям і опікунам. А дехто ще, слава Богу, сьогодні, ви самі бачите, зустрічають нас з посмішкою, бажають смілянам здоров'я і скорішої перемоги. Те, що робили вони, сьогодні роблять їхні онуки і правнуки, захищають нашу святу землю. Може, це й банально прозвучить, але отой лозунг, що супроводжувався десятками років, ніхто не забути, ніщо не забуто, наша сміляни і взагалі наш український народ пам'ятають тих, хто ціною життя і великої крові боронив рідну землю. Я вдячний спонсорам, вдячний нашим колегам-підприємцям, в першу чергу міському голові, його команді, депутатському корпусу, які підтримують нашу організацію, надають і фінансову, організаційну, і взагалі людську, синівську повагу і увагу до тих, хто сьогодні потребує особливого.
особливої уваги і шанування. Хочу смілян від імені всіх ветеранів привітати смілян з черговою річницею визволення нашого рідного міста. Дай Бог, відсвяткуємо перемогу на майбутньому, у слідуючому році, 24-му, будемо відзначати 80-річчя перемоги і звільнення України від нацизму. І дай Бог, щоб ми відсвяткували і звільнення нашого міста і всієї неньки України не тільки від фашизму, нацизму, а й від рашизму. Шановні сміляни, здоров'я всім, наснаги і віри у світле майбутнє, в нашу перемогу.